З важкими боями, але крок за кроком ЗСУ просуваються на Бердянському та Мелітопольському напрямках, розповів у коментарі відкритому командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Наші військові стикаються з інтенсивним спротивом ворога, який побудував міцні лінії оборони і змінними полями. Але, знищуючи ворожі склади боєприпасів, військову техніку та особовий склад, оборонці створюють умови для невпинного руху вперед. Наразі площа звільнених територій на півдні країни сягає 158 квадратних кілометрів. Наступ проводиться на декількох напрямках безпосередньо, як на Донецькій області, так і Запорізькому напрямку. На цьому тижні порядка до 1,5-2,5 кілометрів як на одному, так і на другому напрямку звільнено територію. Безпосередньо, що стосується де більше, де менше, я скажу, без різниці. Але це все наша територія, це наша земля. Тобто крок за кроком ми будемо? Крок за кроком. Єдине, що йдуть, знаєте, тяжкі бої.